Я декілька слів сказав попередньо, що цей бюджет буде дуже напружений 2014 року. Чому? Тому що ми залучаємо дуже багато інвестицій, як ні в якому році. Ви дивіться, от яка робота проведена була з Росією. Да? Нас очікує будівництво разом з Росією. Там, двох блоків на Хмельницькій АЕС. Нас очікує будівництво завода по виробництву ядерного палива в Кіровоградській області. Нас дуже багато спільних проєктів в судобудуванні, літакобудуванні, в енергетичному машинобудуванні, в транспортному машинобудуванні. Дуже-дуже багато проєктів. Тому наш наступний стратегічний партнер – Китай. Ми вже маємо товарообіг 10 мільярдів. Наша мета в найближчі роки – збільшити цей товарообіг в рази. Тому ми дали згоду стати стратегічним партнером Китаю в будівництві проєкту «Великий шовковий шлях», який передбачає будівництво величезної інфраструктури навколо транспортного коридору. З Китаєм підписані вже угоди про будівництво великого порту в Криму, будівництво цікавого такого проєкту, як повітряний експрес. Це проєкт, який з'єднає Бориспіль з містом Києвом. Це буде швидкісна залізнична дорога. Будівництво кільцевої дороги навколо Києва. Будівництво заводів по газифікації українського вугілля. Ми видобуток вугілля з року в рік будемо збільшувати, і ці заводи будуть виробляти синтетичний газ. Будівництво великої теплоелектростанції в Одеській області. І ще ціла низка проєктів, яка розглядається зараз, це великий обсяги інвестицій. Крім того, ми підписали вже меморандум, і наш іпотечний фонд разом з іпотечним фондом Китаю створюють умови для будівництва доступного житла. Це також великий обсяг інвестицій, і ми розкрутимо найближчі роки. І 2014 рік – це буде перший рік, коли ми почнемо активно будувати для наших громадян житло. Цей проєкт передбачає будівництво житла і передачу нашим громадянам цього житла в оренду. Це дуже вигідно. Крім того, я багато чув нарікань, я вже про це говорив, що нам треба врешті-решт зробити такий серйозний поштовх в розвитку наших і будівництві наших місцевих доріг. І в цьому році ми будемо намагатися це зробити. Я сподіваюся, що нам це вдасться зробити, але це тільки буде початок. Це буде початок, тому що нам треба дороги будувати, і багато їх треба будувати, і безумовно, дуже серйозно відноситись до якості цих дорог, місцевих доріг. Ми будемо в цьому році, все це створює умови, безумовно, для підняття рівня економіки.